Багатодітна мати таємно поховала свою новонароджену дитину, намагаючись приховати викидень. Про злочин стало відомо, коли собаки відкопали та розірвали тіло дитини, яке знайшли місцеві. 32-літня жителька села Мирна Біляївського району, яка має вже 7 дітей, вирішила не ставати на облік під час останньої вагітності. За її словами, на 7-му місяці в неї стався викидень, тому дівчинка народилася мертвою. Після самостійних пологів вона вирішила власноруч поховати дитя. Ножка дергнула все. Я слушала и долго сидела и наблюдала. Ничего не делала. Пеленку тихонько замотала. Ну, положила, замотала, ставила в кулечек. Пешком шли. Куда шли пешком? На кладбище. Пошла закопать. Тіло мертвої дитини знайшов місцевий житель, прогулюючись із собакою. Поліція направила тіло на судмедекспертизу, аби встановити обставини та причини смерті дівчинки. За вказаним фактом розпочати кримінальне провадження за статтею 117 Кримінального кодексу України. В рамках досудового розслідування для встановлення обставин та причин смерті немовляти його направили на судово-медичну експертизу. Тривають слідчі дії. Тепер на горе-матір чекає до 5 років ув'язнення.